Ваш, дорогі брати і сестри, щиро вітаю з святом на честь всіх святих. Сьогоднішній день, коли Свята Церква вшановує всіх святих, які одвіка угодили Богові. Я хотів сюди приїхати, було бажання мого серця, і я сьогодні знаходжуся тут. Ми були на кладовищі і служили перед літургією, служили там літію за упокой тих всіх наших жителів, які загинули в ці дні. Були замучені, вбиті, які упокоїлися вже у Господі і молилися, щоб Господь їх перерахував до тих, пам'ять яких ми сьогодні встановлюємо. Щоб Господь їх простив їм гріхи, вольні, невольні, ми всі люди. Щоб Господь простив їм і причислив їх до ліку святих своїх угодників. А вам я бажаю здоров'я, утіхи Божої. Зрозуміло, що багато з вас загубили своїх родичів, чоловіків, братів, сестер, матерів. Ну це трагедія. Але мені радісно, що ви так мужньо все це переносите і з любов'ю, надією на Бога, тому що та людина, яка не губить своєї віри, своєї любові і надії на Бога, вона переживає все, що може з нею трапитися в земному житті. І ви це в цьому приклад. Ви перетерпіли багато, ми лише щось чуємо, десь якісь слухи до нас заходять, то нас бере жах. А то, що ви пережили, я собі уявляю, що це ви самі перетерпіли. І я преклоняюся перед вашою любов'ю до Бога і перед любов'ю один до одного. Що ви не озлобилися, а то, що сталося на суд Божий. Від людського суду може хтось уникнути, може хтось втекти, відкупитися. Від Божого суду нічого неможливо зробити. Хай Бог судить всіх нас. А вам бажаю доброго здоров'я, щоб ви в радості проводили своє життя, щоб відродили своє місто, щоб знову тут зацвіло все. І життя, і ви зацвіли радістю, і ваші дітки росли щасливі і Богом благословені. Святом всіх вас вітаю! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.